записуйте. А поїдемо. Це достатньо для того? Для нас достатньо. А розшифруйте. Якщо люди перевірили один одного, це не достатньо. Ні, ми сюди їздили і все Акція буде в Медресоне, який не прийде. У нас буде Василь Рябко з акції. Він нам зіграє якусь надзвичайну пісню, який нам не сказав яку. До речі, Автомайдані це теж приєднається до нас в федерацію. Вони теж приєднали якийсь сюрприз. А ввечері приходить до нас буде сюрприз на Майдані. Сьогодні буде цікаво. Було Майдані, ви ж тут бачите, я не знаю, десь 40. Авто Майдані, ну, 50 машин. Традиційний біля парку Горького, ну, Спекленіна, парк Горького, Сумська, і так далі. Ну, мітинг буде тут о 18 годині. Так, ми вже приїдемо з нової родини, революційна, на центр спільного. А наречена працює десь в Ямі? Наречена була до революційної роботи, зараз звільнилася. І Дмитра теж, так? Я розумію, він звільнений. Я звільнився з роботи 30-го року. А за що жити родині? Зараз революція, у нас є певні збереження, ми на них поки що існуємо, зокрема і весілля на них гуляємо. А далі, після перемоги, обов'язково знайдемо собі нову роботу. А можна поки що для тих, хто не побачив вже реакції? Сіна Горько. Горька! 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 Діма, скільки чоловіків? Я не знаю, скільки у нас. Як би нас такого не надо?